Синьо-жовті прапори зранку замайорили в усіх державах, де є українські диппредставництва. І ще вітали Україну зі святами, розкажемо в нашому огляді. Австралія, Франція, Швейцарія, США, Чехія – скрізь нині вітають Україну з Днем прапора, заразом із Днем Незалежності. Біля диппредставництв урочисто підіймають синьо-жовті стяги. Ось так це було в Грузії. Навіть не дочекавшись свята, в лавах перших свої побажання надіслав в Україну американський президент. Народу України є чим пишатися. Упродовж 4 років Україна мужньо протидіє російській агресії і є благословенною яскравим громадянським суспільством, зростаючою економікою та збройними силами, які є потужними, як ніколи раніше. Британські дипломати до свята надумали підкорити український гопак. Для цього спеціально займалися хореографією. Гопак танцюють вперше. З Днем Незалежності України. Доки британські дипломати в Україні вчилися танцювати, українські в Польщі перетворювали на міні-музей стіни посольства. Там організували фотовиставку «100 років боротьби». Анна Макаренко, Заман, АТР.